Люди з аутизмом потребують уваги і розуміння їхніх проблем з боку суспільства. Сьогодні будемо намагатися бути ближчими. До нашої студії ми запросили людей, які знають, як потрібно не лише спілкуватися, а й розвивати людей з таким синдромом, як аутизм. Отож, у студії Сергій Молчанов, художній керівник інклюзивної танцювальної студії, психолог та психотерапевт, і Олена Осипова, організаторка міжнародних та всеукраїнських фестивалів, керівниця освітньо-корекційного центру для дітей з синдромом аутизму. Дуже дякуємо, що ви прийшли сьогодні до нашої студії, і дуже вдячні вам за те, що ви піднімаєте такі хвилюючі теми, і що ви можете розвивати людей, яких стає більше, на жаль, з кожним роком. І ми це розуміємо, і вже зараз ми цей синдром діагностуємо і знаємо, що це таке. І вже тепер будемо розуміти, що з цим робити. Дякуємо, що запросили. Так. Отож, розкажіть, будь ласка, про ваші проєкти, про те, як ви почали співпрацю і на що націлені, на що ви готові, щоб покращити оте життя, яке зараз є і у всіх у нас, так, і покращити життя тим людям, які цього потребують. Будь ласка, пані Олена. Ми в студії з вами зустрічаємось вдруге. Перший наш проєкт був фестивальний проєкт, а зараз у нас школа дітей аутистів. І також фестивальний проєкт. Він продовжує. Да, він продовжується. У нас вийшла така колаборація, і наших діточок ми приймаємо в рамках фестивалю. Діточки чудові. Діточкам треба допомагати. Вони неординарні, вони класні. Так, і вони відчувають вашу любов, підтримку і з радістю хочуть брати участь у таких фестивалях. Так. Ну, звичайно, якщо їм дають можливість і поштовх, то вони тоді починають це розуміти. Так. І виходять вже з іншою метою. І вони розкриваються, так? Найголовніше – це віра в них. Те, що вони танцюють, ти бачиш, ти розумієш, що не все буде виглядати так чудово. Деякі моменти треба там трохи зробити легшими, деякі моменти треба спростити. Але в цілому воно виходить дуже така гарна картинка. І виходить, в принципі, найперше – це бажання. Це бажання – це показати, це бажання – це танцювати, це бажання – самопрояву. Ось, це з приводу того, що я в тебе вірю, ти зможеш. Ти маєш право бути таким та пред'являтись. Ось це ми транслюємо. Так, і вже зараз яку кількість дітей, от в вашому випадку, пані Олено, і розкажіть теж про свій проєкт, так, як вам вдалося залучити таку кількість людей, і що саме вони можуть робити вже зараз? От в яких проєктах вони можуть спокійно брати участь? Як це почалося? Для мене це до мене звернулись керівники приватного ліцею, який припинив існування в Дніпрі, і з пропозицією продовжити цю справу. Ну, і ми продовжили. Було 12 діточок в травні місяці, зараз 23 дитини, много зроблено, зроблена сенсорна кімната і така велика школа. Також от ми познайомилися з Сергієм, і наші дітки стали займатися хореографією. Я була вражена, я не думала, що це можливо, да? Так, це фестиваль. І от така колаборація у нас спрацювала. Це чудово, добре. Виступ діточок під керівництвом Сергія – це було яскраве. Це професійне. Це дійсно професійно. І я думаю, що Сергій розкаже так, свої враження. Так, ми це вже зараз бачимо на відео. Ага, так. Дуже таке гарне, да? Видовище. Посил є. Посил. Знаєте, справді він відчувається навіть тут. Ми це бачимо на відео, але ми розуміємо, з якими емоціями і діти, і дорослі є там в залі. Так. Емоції були дуже яскраві. Самому не вірилось те, як ми вийшли після танцю, наскільки наші діти, наскільки вони були щасливі, наскільки дорослі підходили до нас, наскільки члени журі, все були в такому яскравому настрої.
І це дуже, дуже важливо для нас. Це дуже важливо для наших учнів. Це дуже важливо для батьків. Тому що вони бачать, і декілька років тому назад вони уявити таки не могли, що будуть виступати на такій великій сцені, на такому великому фестивалі від Єлени. І те, що будуть судді, і те, що будуть аплодувати, і те, що ми зможемо виграти теж гран-прі, для нас це просто така мрія, яка була, хочеться сказати, нездійснена, але все ж таки ми намагалися, ми йшли до цього. І воно прийшло до нас. Ми дуже щасливі цьому. Пані Олено, а все ж фестивалі ви організовуєте, у вас же величезний досвід. Так. Міжнародні фестивалі, всеукраїнські. Тобто це вже ваше життя. І ось зараз ви зробили ще один такий ривок, який вдався вам. Ось що тут треба було вам зробити, через що пройти, щоб і це можна було долучити вже до тих великих фестивалів, які вже раніше були організовані? А це з'явилось зненацька. Я побачила Сергія, познайомилася і зробила пропозицію. Сергій, а давайте? Угу. Давайте. Він казав, так. Зробила. Да. Про методику ще хотілося б дізнатися, тому що вона особлива. Можна сказати, що вона авторська і унікальна. І ось вона дає змогу. Так. Розкажіть, будь ласка, про неї. На що націлена ваша методика? Залюбки. Спочатку я почну з того, що я дуже вдячний Наталії Живовій, яка є саме не те, що вона є ідейним лідером. Тобто вона мені, я проводив заняття соціальних танців для дорослих. Вона мати особливої дитини. І вона звернулася до мене, слухай, Сергій, а давай будемо проводити заняття танцювальні для особливих дітей. Це було десь 5 років тому назад. Я танцеруховий терапевт, я проводив заняття соціальні, і я ще трохи вагався. Я питав у своїх, тих, хто теж проводив танцерухові терапії, питав у інших танцорів. Мені сказали, що, в принципі, ти таке можливо. І я сказав, давайте будемо пробувати. І я почав пробувати. Декілька часу знадобилось, щоб тренуватись, щоб познайомитись. Тому що були дуже різні діти. Це зараз підлітки, тоді вони ще були молодші. І тому мені знадобилось зрозуміти, чого я хочу. Я хочу, щоб вони що робили? Щоб вони рухались. Щоб вони рухались під музику. Щоб вони танцювали. Що для цього мені потрібно? І я почав думати. Я почав знаходити, як можна мені так їм дати інформацію, щоб вони зрозуміли. Я починав з самих-самих таких азов. І після вже того, як ми знайшли цей контакт, як я зрозумів, як мені потрібно їм пояснювати рухи. Який танець я хочу? Я почав формувати у них навик. І вже через деякий час ми почали спочатку один танець, потім другий, потім вони стали в пари. Не всі вірили, що вони можуть танцювати в пари, тому що навіть для таких дітей не зрозуміли, де хлопчик, де дівчинка, де партнер, де партнерша. Ми це вчили. І через декілька часу вони зараз в мене танцюють ча-ча-ча в парах, вони танцюють в мене бачатанго, вони танцюють в мене вальс, вони танцюють спортивні танці. І вони самі мені кажуть, я питаю, який танець сьогодні ви хочете зараз танцювати? І вони мені кажуть, ми хочемо цей. Я кажу, окей, зараз танцюємо. Тому так, це судово чиста авторська методика, тому що навику я ні у кого не вчився. Я питав. Але це були з інших танцорів деякі такі моменти, що пробуй, можливо це, чи можливо це. І вже зараз я можу сказати, що є таке направлення, є такий метод танцювальний, який допомагає ось таким дітям, які з помірною відсталістю чи з помірним аутизмом. І зараз є інша вже методика, яку теж я розробляю, для людей, які вже з поглибшеним аутизмом чи з розумовою ступеню відсталості. Угу. Так, ну я впевнена, що вдасться. З такою вірою, любов'ю можна все зробити. Пані Олено, а ось з приводу соціалізації, це, мабуть, таке найскладніше питання, яке ось людей з таким синдромом хвилює. Так? Ну, особливо їхніх батьків, особливо їхніх родичів, які не знають, як спілкуватися в суспільстві цим дітям і на що потрібно їх направляти, аби вони трошки
живіше реагували на усе, що відбувається. Так? Тобто, ну, це насправді складний момент. Як вам вдалося це зробити, щоб діти спілкувалися, щоб вони розуміли, що від них хочуть, як треба співпрацювати з ними? Так, вдається. Ми намагаємося покращити умови наших діточок і більш навиків привити їм. От Сергій, це соціалізація, от цей проєкт. Через танець у нього, так? Через рух? Ну, танець, рух. Ну, що важливо, що вони вийшли на велику сцену. Вони змогли виступати на великій сцені, як звичайні діти. Що ми робимо ще в нашому центрі? Помімо окремо навчальної програми, ми водимо дітей до магазину, вони розраховуються, покупають продукти, вони їздять на трамваї. Це нам просто, їм ні. Ми їздимо на екскурсії, на ферми, в Зелений Гай, в парк. Тобто, ну, ви соціалізуєте. Да, ми соціалізуємо. Є ще така мрія, я впевнена, що вона втілиться, зробити будинок, в якому діти будуть навчатись жити самостійно. Угу. То великі цілі дуже так, маєте. Так. Так, а от як батьки, як вони підтримують вас? У мене дуже, дуже гарні батьки. Дуже гарні, вони за все за, всі ідеї, всі проекти, вони рядом, вони поруч, вони моя підтримка. І мої вихователі. Угу. Ну і у вас є ще багато вихователів, які можуть також вам допомагати і підхоплюють оті ідеї, які є у вас. Ну насправді це вимагає ще і фінансових вкладень, мабуть, так? Тобто це теж такий великий проєкт, який без підтримки, мабуть, складно було би зробити. Так? Тобто на сьогодні, ще у війну, тим більше, дбати про людей з, ну, чи з вадами, чи просто, ну, тобто ми всі розуміємо, що це досить таки складно зробити на сьогодні. У вас вдалося. І це дуже добре. Це добре, що ми в Україні маємо таку можливість і ще й розвиватися. І ці діти не поїхали за кордон. Так? Вони залишилися тут, на місці. Так. В Україні. Угу. В Україні. Так. Так, з приводу фестивалю, що от ми дивилися, як це все відбувалося, і такі зіркові були у вас гості. Так. Розкажіть трошки про них, і ось вони постійно приїздять до Дніпра. На кожен фестиваль приїздять зіркові гості, вони члени журі. На цьому фестивалі був Амадор Лопес та Люся Кава. Ну, ми вразили їх. Амадор Лопес не стримав сліз. І гран-при – це була заслужена перемога. Це був їх рівень. І Амадор Лопес сказав, що багато колективів не дотягують по рівню до цього колектива. О, пане Сергію, то вам, мабуть, взагалі було дуже приємно це чути. За який період ви таки зробили усе, щоб вони на високому рівні вийшли, станцювали? Яка була програма? От вже в кінці та програма, яка представлена була на фестивалі? На фестивалі. Ми тренувались рік. Ми рік тренувались, при тому, що цей танець, він був давно поставлений, ще 4 роки тому назад, коли тільки починав, але його повністю переробив. Чому? Тому що діти виросли, вони стали сильніші, вони змогли більше. І я переробив повністю танець спочатку і до кінця, він став жвавіший, він став цікавіший і емоційний. Чому емоційний? Тому що хотілося проявити емоції. Тому що у всіх цих підлітків дуже багато бажання цього прояву. І тому ми там скидаємо руки, кричимо, стрибаємо. Тому що це хочеться відчути через це життя. І тому ми дуже тренувались і хотіли показати ці емоції там, на сцені. І для інших людей, і для себе також.
Я вам дуже дякую. Дякую за ваші проєкти, за те, що ви беретеся, за те, що здавалося спочатку неможливим, а потім втілюєте в життя. І вже можуть до вас приєднуватись, мабуть, інші люди, які також хотіли би, і вже є в кого повчитися. Тому я вам бажаю успіху. Нехай все складається, нехай вдається, щоб більше у нас було фестивалів і за участі різних категорій, і різних дітей, і різних дорослих. Дякую вам. А ми зустрінемося вже за декілька хвилин. Дякую.